сезон застуд вже розпочався. З якими проблемами вуха, горла, носа найчастіше звертаються до дитячого лора? На наші запитання відповідає головний дитячий оторинолеринголог Львівщини, лікар Львівської дитячої лікарні «Охматдит», віце-президент Асоціації дитячих оторинолерингологів України Федір Юрочко. З якими проблемами найчастіше звертаються до дитячого лор-лікаря? Звичайно, є запальні захворювання горла, це ангіни, але ангіни це займаються сімейні лікарі, педіатри, дитячі інфекціоністи. Ми також допомагаємо в плані диференціальної діагностики. Але основні проблеми це є отити, запалення вуха, це є синусити, запалення приносових пазух, і також проблема аденоїдів, яка завжди турбує батьків, особливо дітей дошкільного віку. Чи варто видаляти аденоїди? Мені задають на візиті таке запитання, починаю відповідь з того, що аденоїди – це орган, це є мигдалик в носоглотці, який в кожної дитини від народження. Кожна дитина цей орган має. Фізіологічно він починає збільшуватися з віку 2-3 років, потім пік збільшення 5-6-7 років, і з 7-8 років він зменшується, в підлітковому віці аденоїди пропадають. Докладний механізм зникнення, чому зникають аденоїди, невідомо, не вивчений остаточно, але така природня історія аденоїдів. І аденоїди, кожен орган, вони можуть хворіти. Найчастіше хвороби це або запалення аденоїдів, хронічне запалення аденоїдів, або збільшення аденоїдів. І вони дають певні симптоми. В переважній більшості випадків їх видаляти не треба. В яких ситуаціях аденоїди видаляють? Рідкі ситуації, найчасті ситуації, які потребують хірургічного лікування. Наприклад, якщо дитина має надзвичайно сильне хропіння, яке супроводжується зупинками дихання вночі, так званий синдром апноє в сні, то це є прямий показ до видалення, тому що це впливає на розвиток дитини, на розумовий, на фізичний розвиток, на ріст дитини. Наприклад, дитина, яка має недочування, аденоїди деколи блокує слухові труби, якщо це триває 3 місяці або більше, то в більшості випадків це потребує хірургічного видалення. Часті отити, наприклад, дитина має часті нежиті, часті синусити, і відповідно ця інфекція, затримуючись на аденоїдах, йде зразу через слухові труби до вуха, і від того будуть часті отити. Тож видаляємо аденоїди і дитині полегшення. Яка функція аденоїдів? Це орган. Орган виконує певну функцію, він є частиною імунної системи. Це не є основний орган імунної системи, це не є такий незамінний орган імунної системи. Тому що якщо, наприклад, ми видаляємо аденоїди, ми теж зважуємо, які потенційні ризики впливу на імунітет, на розвиток дитини, формування імунної системи. То фактично, коли є така ситуація, то говориться про те, що коли видаляються аденоїди, то їхню функцію беруть на себе інші органи імунітету. Тому що в глотці є 6 великих мигдаликів. Це є піднебінні мигдалики, глоткові, носоглоткові мигдалики, трубні мигдалики, язикові мигдалики. Відповідно, якщо один мигдалик ми забрали, 5 лишаються і вони працюють далі добре. На що батькам варто зважати перед видаленням аденоїдів? Ліквідація органу, який міг би бути корисним, хоча, знову ж таки, зважуючи ризики, наприклад, апноє в сні або часті отити, це може бути набагато більший негативний вплив на дитину, і тому ми, скажімо так, ставимо на друге місце оці впливи, потенційні негативні видалення аденоїдів і, скажімо так, позитивні впливи, позитивні результати є набагато вищі, тому видаляються аденоїди. Ну і другий момент, який завжди враховується, незважаючи на те, що операція є відносно короткочасна, вона проводиться під загальним наркозом, і кожна операція має певні ризики. І ці ризики ми теж розказуємо батькам. І коли ми бачимо таких дітей, як тих, хто каже, то легка операція, раз, і все, я кажу, легка для лікаря, а для дитини по складності це середня по складності, по переносимості ця операція. Тому, відповідно, також зважуємо, чи вартують ті страждання дитини після операції того, чого ми хочемо досягнути. Як зменшити вплив інфекцій на вухо, горло, ніс? Не можна уникнути інфекції вірусних. Не можна закрити дитину в герметичному просторі і сказати, моя дитина хворіти не буде, тому що вона ні з ким не контактує. Вірусні інфекції мають певну користь, вони формують імунітет, і дитина, яка перехворіє вірусним інфекціям, потім вона хворіє менше, вона є загартованіша. Також є такі теорії і концепції, що дитина, яка зовсім не хворіє вірусним інфекціям, більш схильна до алергії. Відповідно, імунітет, якщо має чим займатися вірусними інфекціями, тому відповідно ми
говоримо так, це корисно, але до певної межі, тому що буває, що ти надзвичайно часто хворієш. Треба всі різноманітні методи загортовування використовувати, не забувати, що їздити на відпочинок, бажано на море, якщо є можливість, якщо немає можливості, їхати в село до родичів, їхати в Карпати, їхати на річки, на озера. Різні водні процедури, це і контрастні душі, прості процедури, і навіть баня, сауна без надмірності для дитини, і плавання в басейні. З собою треба їздити в гори, багато прогулюватися, провітрювання кімнати, свіже повітря. Багато речей простих, які ми можемо допомогти дитині. Друге, про що я завжди говорю, це те, що треба пам'ятати, що в сезон грипу, який зараз перед нами, як завжди восени є, треба робити щеплення від грипу, бо це надзвичайно ефективна методика, яка запобігає грипу. Якщо дитина з року в рік має проблеми із лор-органами, що робити? Я намагаюся не звинувачувати ні батьків, ні дітей, ні лікарів, які оточують дитину. Та я завжди звинувачую хворобу і ситуацію, яка є. Та і коли ми маємо дитину, яка часто хворіє, досить часто це проблема аденоїдів. Власне, хронічний аденоїдит, хронічне запалення аденоїдів проявляється загострення, дитина часто хворіє. Це типово для першого року відвідування дитячого колективу, перший рік садочку, наприклад. Та і цей перший рік треба так, ну, покірно пройти з мудрістю, з мужністю, тому що як правило, другий рік є легше, і третій рік ще легше. Якщо дитина другий рік хворіє, третій рік хворіє, тоді треба давати дитині певні загальні рекомендації, але також певні ліки, які працюють для поліпшення імунітету, укріплення дитини. І якщо вже різне лікування, і санаторне поворотне лікування, і загартовування, і ліки не дають очікуваного бажаного ефекту, то ми також розглядаємо видалення аденоїдів.